Вечер на седьмом, я Вячеслав Касим, говорим о туризме в Одессе, туризме во Львове, как зарабатывать на туризме, как привлекать все больше туристов в город. Наш гость, народный депутат от фракции «Самопомощь», Лев Педлисецкий, собственно, эксперт в области туризма. Добрый вечер. Да, добрый вечер. Итак, собственно, первый вопрос. Одессу очень часто любят сравнивать с Львовом в туристическом контексте. Во Львов по статистике, ну такой бизнес-статистике, в год приезжает около миллиона туристов в среднем. В Одессу полмиллиона, непосредственно в саму Одессу, потому что еще там курорты вокруг города есть, туда все вместе приезжают в Одесскую область около миллиона. Но сама Одесса полмиллиона туристов в год. Естественно, они ездят в основном на море, лето, солнце, купаться, пляжи. Как сделать одесситам так, чтобы люди ездили сюда не только летом на пляж, а точно так же, как во Львове круглый год? Ну, звичайно, складне питання. Я не є спеціаліст в одеських питаннях, та? Тобто я тут вже останніх 5 років не був. От. Але ну, я відверто здивований, що у вас статистика говорить про Одесу тільки півмільйона. Я думав, що значно більше. Дійсно, у Львові наплив туристів дуже великий. Росте з кожним роком. Причому в нас в 2009 році, я думаю, це ключове, в 2009 році у Львові була розроблена стратегія конкурентоспроможності міста, де було визначені дві галузі в місті, які є основними, якби мейнстрім для розвитку. Це перша IT і бізнес-послуги, і друга – це і туризм. Що таке IT і бізнес-послуги? Це є сфера послуг і сфера IT, тобто це є і кол-центри, і бек-офіси великих компаній, і IT-компанії. Тобто в нас на сьогоднішній день там працює в офіційно десь 15 тисяч айтішників в цій галузі. І в туризмі це також, якщо там, я так за своїми підрахунками, мінімум там 20 тисяч людей, які безпосередньо займаються туризмом. Це дуже, дуже широке коло людей, це і ресторани, і готелі, і туроператори, і туристичні компанії. Окрім того, це є ті ж магазини, живуть завдяки туризму. Були визначені, поставлені пріоритети і цілі розвитку, тобто скільки треба кожного року робити приріст. І ми насправді з 2009 року ми перевиконали плани, поставлені перед собою, там, в 2-3 рази. Тобто в нас, якщо я не помиляюся, на 2014 рік передбачалося там 900 тисяч туристів, за статистикою Львівської міської ради було 1 700 000. Я би ставив під сумнів цю цифру 1 700 000, але то, що було більше мільйона, це однозначно. Здавалось би, парадокс. Та? Тобто війна в державі, але туристи до Львова їдуть. В нас, об'єктивно, в минулому році перших 6 місяців це був повний провал. Людей не було. Всі туристичні об'єкти, там, ресторани, готелі, вони простоювали, ледве виживали. Але з червня місяця, от літній період, це був величезний ріст. Ріст порядка 30%. Я можу об'єктивно оцінювати ситуацію, оскільки я є власником і засновником компанії, туристичної компанії «Чудотур». Це є перші в Україні регулярні екскурсійні тури на спеціалізованих транспортних засобах. Хтось був у Львові, може, знає, бачив у Львові в центрі міста такий так званий «Чудопоїзд». Такі жовто-червоні трамвайчики на колесах, які перевозять людей. І екскурсія відбувається на 7 мовах. Ну, от, і, відповідно, ми фактично до себе приймаємо, тобто для нас основними клієнтами це неорганізовані туристи, які приїхали не групами, а індивідуально. І якщо в нас ріст відбувається, значить відбувається ріст і в місті. Так от, в минулому році було 30% росту в літній період. Якщо за підсумками цілого року, в нас було дещо гірше, ніж у 2013 році. Оскільки ну, війна перших 6 місяців просто, ну не то навіть не війна, та, тобто перших 6 місяців це був Майдан, пізніше оці такі початок військових подій на Донбасі, люди боялися. Коли люди зрозуміли, що Львів є безпечне місто, і це найважніше, почали їхати. І ми бачимо дуже цікаву картину. У Львові пропали іноземці, іноземного туриста майже немає, але величезний ріст внутрішнього туриста. Це говорить про те, що внутрішній турист знає, що у Львові безпечно, а іноземці думають небезпечно, бо ми є частина всієї України. Якщо всі інформаційні потоки, інформаційні повідомлення з України йдуть лише про війну, іноземцю тяжко зрозуміти, а де ж ця війна відбувається. Я, вже будучи депутатом Верховної Ради, спілкувався
з представниками Міністерства закордонних справ і кажу: «Дорогенькі, доведіть, будь ласка, до світу через свої дипломатичні канали, що війна в Україні відбувається на 5% території. Ось, ну, Донбас, оці зона АТО – це 5%, там, ну, максимум до 10%, ну, ніби 5% території. Все решта ніби є, ну, війни немає. Я не скажу, що в нас все перфектно, що в нас все спокійно, але такої загрози, щоб не їхати в Україну і поставити табу, такого не існує». І вони кажуть: «О, точно, це ж елементарне повідомлення, а ми щось не додумали це сказати». Тобто це такі дрібні речі, які треба людям доносити. І, власне, то, що українці знають, що реально ніяких бандерівців, які там вбивають москалів у Львові, немає, оці люди всі приїжджають, і вони дивуються, дійсно, яке безпечне місто. Як ми, звичайно, працюємо над тим, щоб дійсно всім було комфортно у Львові. І це передбачено стратегією конкурентоспроможності і цілями, які ми завжди ставимо перед собою, і їх досягаємо. То як зробити все-таки так, щоб люди їздили цілий рік? Бо раніше до Львова теж їздили тільки літом, скажімо, я пам'ятаю, років 10 назад я приїжджав до Львова взимку, і там було порожньо, там нікого не було взимку. Ну, дивіться, насправді в нас є спади сезонні. Нас рятує наші традиції українські, які людей притягують на Різдво. Тобто це де можна побачити, як реально святкується Різдво. Причому в нас Різдво святкують не на показ, це не театральне дійство, це реально відбувається в кожного особисто в хаті, і це відповідно відбувається на вулиці. Це, ну, достатньо складно якби передати, там, взяти зі Львова, передати десь інакше. Хоча я думаю, що це така річ, за якою люди будуть їхати, якщо буде відомо, що там особливості святкування Різдва в Одесі, і будуть їхати на ці заходи. Що у Львові? От ви ж не згадали, ми в 2009 році ми стикнулися з проблемою в туристичній галузі падіння повністю туристів, коли були відомі події з тим свинячим грипом. Туризм вмер в місті. Взагалі не було жодного туриста, бо розуміли, знову ж таки, це небезпечно. Тобто основне – це питання безпеки. Туристів не було. Ми зібралися там в приміщенні міської ради, оскільки в нас міська рада є, ну, мерія, і на чолі з Андрієм Івановичем Садовим, це є такий прогресивний орган, який переживає, що відбувається в місті. Вони зібрали основних гравців, там, готельєри, ресторатори, туроператори. От я, як представник компанії екскурсійної, що робити, щоб врятувати Різдво? Оскільки Різдво – це завжди високий сезон, завжди все забито, і тут листопад місяць, ні одного туриста нема, всі бояться, всі там клямки дверні замотані шматками тими з дезінфікуючими розчинами, всі в масках ходять, бояться. Ми розуміємо, що дещо є занадто так драматизовано, не все так трагічно. Стояло питання, як донести людям, що до Львова треба їхати. Тоді я особисто, ну, що називається, як кажуть на Львові, ляпнув ідею, а давайте всіх запрошуємо безплатно, і ми їм тут безплатно забезпечимо проживання у Львові. Не всі сприйняли слово «безплатно», оскільки якщо я, як власник туристичної компанії, яка возить екскурсії проводить, то в нас там витрати на 50 людей, які там сідають в той екскурсійний поїзд, там будуть, ну, як умовно, невеликі, копійки, так? То для ресторатора, щоб нагодувати безплатно, це, звичайно, треба там вкласти 50% від реальної вартості. Тому, ну, їм було складніше. Тому ми придумали і сформулювали акцію за півціни. Вихідні у Львові за півціни. Або вихідні у Львові за півціни. Тобто все коштує 50%. Ми це донесли, зробили як інфопривід. Всі канали послухали наш анонс, все розійшлося по всіх новинах, люди приїхали, побачили, що дійсно до Львова можна приїжджати, що тут безпечно, що не захворієш. І фактично тоді Різдво було врятоване. Власне, чому я про цю подію розказую? Оскільки це було початком створення Львівського туристичного альянсу, як об'єднання гравців туристичного ринку. Ви його очолювали свого часу? Так, я був один з засновників.
Президент, керівництво Альянсу – це є президент, який працює на громадських основах, і виконавча дирекція, яка на постійній основі. В нас, згідно статуту, президент обирається один раз, раз на рік. Відповідно, кожного року міняється. Я був другим президентом. Першим президентом це був Марк Зархін, власник всеукраїнської відомої мережі «Піцца Челентано». Він багато ще ресторанів має, такий відомий ресторатор. І він був першим президентом, ми спільно з ним створювали цей альянс. Я вже другим президентом був, зараз третій президент, зараз четвертий вже буде. І фактично ми створили організацію, яка основна мета була – це популяризація міста як туристичного напрямку. І що, допомогло? Тяжко собі приписувати заслуги, оскільки багато людей займалися тим. Тобто це, перш за все, це є заслуга міста і мера міста, який розумів, що туризм для Львова важливий. Це перш за все. Але ми всі спільно розуміли, що в нас одна мета. І мета є не конкуренція за розподіл того порога, який є, а мета є для збільшити пиріг і, відповідно, мати вже конкуренцію з більшого порога. Якщо ти маєш 5% ринку, то краще, щоб той ринок ріс, а не збільшувати з 5 до 10. Бо ти когось іншого вб'єш, або тебе вб'ють. Тому краще триматися навіть тих 5%, але хай той ринок росте. І це була наша основна мета. Це мета була участь в виставках, участь в семінарах, проведення прес-турів, промо-турів. Це то, що можна було робити завдяки місту, який має адмінресурс і має працівників, які працюють в міських органах влади, які оплачуються, принаймні, бюджетом передбачена їхня зарплата, але не мають взагалі коштів для проведення якихось активностей. І ми, як бізнес, який міг згенерувати гроші і спільно з містом зробити активності. Тобто ми, грубо кажучи, використовували людей, які працюють на ставці в міській раді, і давали кошти на їхню активність. І це оцей симбіоз, це поєднання бізнесу і влади, в доброму розумінні слова, давав цей ефект. Тобто там дуже багато акцій. Що дуже важливо, щоб вирівнювати потоки, то, що ви кажете, що зимою не було людей, і потім почали приїжджати. Люди не їдуть за статичними об'єктами. Тобто архітектури Львова недостатньо, щоб люди приїжджали. Важливо, щоб у Львові щось відбувалося, як і в будь-якому іншому місті. Тобто люди приїжджають на події. Якщо є фестиваль, завжди є наплив людей. Тому в нас було вирішено, в нас був складений графік проведення фестивалів. Причому фестивалі старалися проводити в непікові моменти. Оскільки робити фестиваль там на 1 травня, коли і так у Львові нема ні одного місця в готелях, тобто, звичайно, що щось мають бути якісь активності на травневі дні. Одесі теж роблять фестивалі якраз так, тих туристів, але не завжди це все працює. А скажіть, будь ласка, я коли був у Львові, бачив там, коли рахунок в деяких ресторанах приносять, там в чеку написано буквально щось, 1 гривня з цього вашого рахунку піде на розвиток туризму у Львові. На що потрібні ці гроші? Ну, по-перше, ви добре, що це зауважили. Якщо би ви, я думаю, що, можливо, ви це не до кінця зрозуміли, або, ну, я просто пояснюю в 2 словах. Це є індивідуальна пожертва в розмірі 1 гривня. Тобто це не йде 1 гривня від того рахунку. Це написано, якщо ви не заперечуєте, то ми внесемо 1 гривню додатково. Ваше право сказати «ні, я не хочу», і вам зразу ж без дискусії поміняють рахунок. Як правило, 85-90% людей не відмовляються, оскільки що таке 1 гривня. А для міста і для туристичного альянсу, оскільки ці кошти йдуть в туристичний альянс, який, власне, як я вже говорив, створений для промоції міста як туристичного напрямку, створений для покращення туристичної привабливості, створений для залучення більш якісних туристів. Якісний турист – це той турист, який більше коштів залишить в місті, який залишиться на довший період. Забезпечення його перебування, якісного перебування у Львові не впродовж 1 дня, а там 2, 3, 4. Оце на всі ці заходи відповідні ці кошти збираються. І це реально основне джерело наповнення Львівського туристичного альянсу через оцю 1 гривню.
Тобто це ефективний метод? Це дуже ефективний метод, який тяжко вводився. Спочатку навіть ресторатори не дуже це сприймали, оскільки, ну, але це, як і все, повинна бути така воля, сильна воля власника щось ввести. Якщо власник зрозуміє, а це, власне, це була моя ідея, де я переконував того ж Марка Зархіна ввести в його ресторанах. Він спочатку в одному ресторані на площі Ринок, на ресторан піци Челентано ввів. Пізніше інші заклади почали тим займатися. Це реально дуже, дуже добрий захід. Причому в нас була ідея 1 гривня в ресторанах і 5 гривень до чеку в готелях. Звичайно, що я не такий геніальний, що сам таки придумав. Тобто це дуже добрий є метод підглянути десь в Європі. Таким шляхом йшли в Варшаві. Варшавський туристичний альянс, Warsaw Destination Alliance, WDA, який був створений десь, по-моєму, в 99-му році, щось таке, вони починали з того. Угу. В принципі, у туроператорів зараз, у готелів, у ресторанів нелегкі часи. Криза в країні, війна, знову ж таки, на сході. Так. Країна, здається, зовні небезпечною, що насправді, знову ж таки, 95% території абсолютно безпечні. Але в будь-якому разі, поки ця війна не закінчиться, про великий розвиток туризму мови бути не може. Ну, це просто нереально. А що робити цьому туристичному бізнесу зараз, щоб вижити? Як їм зараз саме пережити цю кризу? Ну, дивіться, це стосується не тільки туристичного бізнесу, це взагалі бізнесу в Україні стосується. Зараз є складні часи. Навіть, от як я аналізував різдвяний період в нас у Львові, туристів ніби дуже багато було, але купівельна спроможність туриста впала. Якщо там дивитися на чеки в ресторанах, вартість чеків зменшилась. Якщо дивитися на різні купівлі різних послуг, кількість послуг, які купує турист, зменшується. Тому, коли, скажімо, турист приїжджав до Львова, він їхав на екскурсійному чудопоїзді, він також і поїхав на нашому автобусі, це в нас дві різні послуги, він також пішов там в ресторан, пішов на дискотеку і ще в аквапарк пішов. То зараз він вже тоді мав 5 послуг, які він купив, зараз він там на одній, на двох зупиняється. Тобто людей стає менше грошей, і це дуже відчутно. І готелі, ресторани це дуже відчувають. В нас у Львові ресторани собі не дозволили підняти ціни, оскільки, звичайно, що їхні прибутки меншають, але хто буде це купувати? Так само, як ми свої туристичні послуги не поміняли в ціні, оскільки дуже складно. Тому тут завдання всіх є вижити і перетерпіти ці складні часи. А щодо все ж таки, якщо дивитися з туристичної точки зору, люди все-таки привикли вже подорожувати. Тобто людям це потрібно. Тому треба знайти можливість все-таки забезпечити більшість людей принаймні мінімальними якимись послугами, як знайти якусь оптимальну ціну, війти в положення тих, хто буде купувати це, і не піднімати ціну, але все-таки забезпечити людям якийсь там мінімальну послугу, яка їм потрібна. Бо люди все-таки... Тобто, щоб людина могла отримати якусь послугу за мінімальні гроші. Так, так. Тобто, бодай там мінімальну послугу, але за мінімальні гроші. Так, тобто треба підтримати людський дух, бо сьогодні всім дуже складно. Тобто морально дивитися тільки телевізор, де постійно про вбивства і про ці страждання розказують, дуже складно. Тому треба все-таки людей підтримувати, якось їх стимулювати, все-таки подорожувати і відволікатися від того всього. Ну і головне – це забезпечувати їхню безпеку. І це гарантувати, і доносити, що це безпечно їхати до Львова, безпечно їхати до Одеси. Добре, а що б в цій ситуації могла зробити держава, зокрема парламент, ви ж, власне, народний депутат? Ну, дивіться, то, що я вже вам казав, що стосується зовнішнього туриста, та принаймні почати з того, щоб інформувати зовнішній світ, що Україна є безпечна для приїздів, за виключенням не рекомендовано їхати там в зону бойових дій. Та всюди решта ви можете їхати. Оскільки іноземні країни завжди
моніторять, та? В яку країну безпечно. Ну, ми ж знаємо, як не раз було повідомлення, що не рекомендується їхати в Єгипет. Там. Угу. Або якщо ви їдете в Єгипет, там, остерігайтеся там, людних місць, політичних, які озбориш, там, ще якісь такі, такі ЦУ, які здавали для туристів, які там подорожують. Там, не їдьте в Каїр, а можете в Хургаду і Шарм-аль-Шейх поїхати. Якщо поїдете в Шарм-аль-Шейх, не ходіть там на базар, а будьте на це. Тобто якісь отакі речі держава повинна доносити до зовнішнього світу. Щодо українських туристів, що може держава робити? Ну, по-перше, я можу сказати, на жаль, держава забула про туризм. Навіть за прикладом Верховної Ради, в Верховній Раді є комітет з молоді, спорту та туризму, і слово «туризм» відпав. Ми вже потім добилися, що все-таки в той в назву комітету слово «туризм» попав, оскільки в переліку всіх повноважень і сфер діяльності того комітету був туризм. Але в назві не було. Здавалось би, дрібничка, але воно говорить про велике, що туризм про туризм забула. Насправді туризм – це є ця галузь, яка приносить величезні кошти. І країни, які пішли шляхом розвитку туризму, стали успішні. Якщо згадати Хорватію, Хорватія стала членом Євросоюзу тільки завдяки туризму. Якщо заїхати в глибину, я особисто… теж після війни. Також після війни. Я особисто відпочиваю в Хорватії, там, починаючи з 2004 року, кожного року їжджу на море, власне, в Хорватії. Нам, що зі Львова їхати в Хорватію, що зі Львова їхати, ну, може, в Одесу чуть-чуть ближче, але там в Крим, скажімо, це та сама відстань. Але ти там зі Львова 50 кілометрів до границі, і потім хай автобанами ти їдеш до Хорватії і там, будучи себе відчуваючи з європейцем, і там відчуваєш себе дуже комфортно, тим більше, коли я не маю мовного бар'єру, це, звичайно, легко. Хорватія виросла завдяки туризму. Вони, перш за все, вони проклали дороги, що для України дуже важливо. Тобто ми, до речі, наша фракція самопомочі, при всьому розумінні напрямку бюджету цього року, де левова частка – це 80 мільярдів, там, приблизно 500 мільярдів бюджету, 80 мільярдів – це йде на війну. Але ми відстоювали позицію, що необхідно в бюджеті передбачити великі інфраструктурні проекти, такі як будівництво доріг, яке дасть можливість розвитку, в тому числі туризму, оскільки як нема дороги, ну як ти приїдеш до міста, як ти приїдеш до Одеси, там, скажімо, з Миколаєва чи з Херсона, ну ніби вже дорогу трохи зробили, я знаю, пару років тому взагалі тут доріг не було. Тобто це треба людей з'єднувати. Чому війна в Україні відбулася? Ми не знали один одного. Ми тільки тепер почали дізнаватися, що там не там у Львові живуть не бандерівці, які там всіх москалів вбивають. Так само, як в Донецьку, є також і добрі люди. І Україну можна любити по-російськи. Це ми аж тепер дізнаємося, завдяки подіям, які відбулися на Майдані. Та? Реально це має відбуватися завдяки нормальному сполученню регіонів, завдяки будівництву доріг. І це, власне, що ми відстоювали, що треба інфраструктурні об'єкти, проекти, такі як будівництво доріг, обов'язково підтримувати. Це дає і робочі місця, це дає підняття промисловості будівельної, і це дає можливість розвитку і торгівлі, і туризму, і багато різних галузей. Я думаю, що це одне з тих, що реально держава має займатися. Отож, універсальний рецепт туристичної привабливості для Одеси від Лева Підлисецького – це, по-перше, дороги, по-друге, безпека для власне, мешканців міста і всіх, хто збирається їхати в Одесу. В Одесі з цим проблеми, бо є вибухи, які час від часу відбуваються. Так. Має бути привітність, самовідповідальність, самодисципліна, самоорганізація і громадська активність кожного. Дякую, що прийшли до нас сьогодні. Щасливо. Це був вечір на 7-му. Дякую. Побачимо.